зараз знаходжусь на вулиці Оконецької Софії. Друзі, в цьому будинку до кінця свого життя жила і творила відома українська письменниця Ольга Кобилянська. Ну, так і от така історія, друзі. От такі Чернівці. Не знаю, що це за будинок, але дивіться, яка краса. Ви бачите? Вулиця Шевченка. Хто знає, що це за будинок, пишіть у коментарях. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал. Усього вам найкращого.